Другий рік поспіль учні 3-4 класів Ужгородської початкової школи номер 1 під час повітряної тривоги продовжують навчання в укритті в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Діти там без води, нема туалетів, стіни з пліснявою та щурами. Розголос про такі умови на своїй сторінці у Фейсбук зробила мама одного з учнів Віталіна Лейба. Коли тільки почалася війна у 22-му році, всіх батьків водили в укриття, ознайомили з умовами. Не всі були задоволені, але всі віднеслися з розумінням, тому що всі укриття у всій державі були не готові. Хоча, якщо об'єктивно задатись питанням, то з лютого місяця по серпень, по вересень було предостатньо часу, щоб привести його до нормального належного стану. Там бігають миші, там сморід, там пліснява. Тобто ситуація не те, що не покращилася, вона погіршилася. В рази. У школі нема можливості розмістити усіх учнів у спортивній залі, яка є найпростішим укриттям. Тому комісія прийняла рішення – решта учнів перебуватиме у підвалі Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Про це розповіла директорка Ужгородської початкової школи номер 1 Еріка Черкашина. Ми зробили все, що могли, ми принесли туди стільчики, нам допомогли робітники КШЕПу, допомогли прибрати, бо там було… Трошечки речі якісь були старі, вони прибрали, позанітали, ми занесли лавочки, ну і певний час, той рік ми там перебували під час повітряної тривоги, ну і чекали, коли буде ремонт, бо казали, що ремонт буде. Проведено було Wi-Fi, світло було з самого початку, води не було і туалету не було. Після поширення батьками в соцмережі Facebook фото та відео з умовами в укритті, місцева влада знайшла альтернативу – укриття в Ужгородському історико-культурному центрі «Совине гніздо». Про це розказав начальник відділу цивільного захисту населення Управління охорони здоров'я та цивільного захисту населення Ужгородської міськради Володимир Кувик. За його словами, в музеї імені Йосипа Бокшая регулярно проводять прибирання та обробку стільців і лавок. Миші, тепер такий період, я не буду казати, що вони там мають бути, вони туди можуть зайти в будь-який час. Там це приміщення завжди відкрите, завжди. Туди можуть, в такий осінній період миші можуть зайти навіть у будинок. Додому чи будь-куди. Це таке поняття. Однозначно, що треба проводити там відповідно санітарних вимог процедури. Відповідно, я вам скажу, що кожен тиждень навчальні заклади, відповідно, з міської ради приходили працівники, технічні працівники проводили санітарну обробку цих стільчиків, лавочок і, відповідно, стін, там, де є можливість, там, де плитка є, там, де можливо, це відпрацьовували. Так само відпрацьовували туалети, які там є. На період ремонту приміщень на Жупанацькій 3 альтернативою для перебування населення, тобто наших учнів, шкіл, вони будуть знаходитися от у приміщенні Совиного гнізда. Тут є більш-менш належні умови, відповідно, тут може розміститися така кількість дітей. На сайті «Прозоро» повідомляють про завершення тендерних процедур, після чого розпочнуть ремонт укриття у музеї імені Йосипа Бокшая. На ці роботи передбачено 683 тисячі гривень. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.